У залі адмінбудинку зібралися представники місцевого самоврядування Пирятинського, Лубенського, Оржицького та Чорнухинського районів. Послухати відомого спікера, знавця політичних процесів Олександра Солонтая. Уже вдруге експерта Інституту політичної освіти запрошує Агенція розвитку Пирятинщини за підтримки Владислава Гуленка. Як жити громаді, вирішує сама громада. Одна з основних тез виступу Солонтая. Присутні ставлять питання. І чому заблокував вибори наші, а вибори це будуть в 100 громадах, де 4 мільйони населення? Хто і чому заблокував на жовтий вибори? Ми вже дозріли, ми вже зрозуміли, чи гроші вкрали, чи можливо... Вас не заблокувала Полтавська обласна державна адміністрація. Це плюс. Тому що в дуже багатьох випадках такі зараз історії, що райдерж і облдержадміністрації блокують. Тобто на рівні вже адміністрації. Адміністрації відчули, що цей процес сильно загрожує існуванню вертикалі адміністрацій і почали гальмувати цей процес. Кабмін. Кабмін на вашій повністю стороні каже про те, що ми за вас, все нормально, ми хочемо, каже уряд, щоб ви об'єдналися. Дивимось далі. Далі у нас залишився один орган – це Центральна виборча комісія. Центральна виборча комісія відмовила вам у об'єднанні, у проведенні виборів. Відмовила. Чому? Ну, тому що Центральна виборча комісія складається з людей, які давним-давно повинні були сидіти в тюрмі за свої злочини і фальсифікації, які вони робили на всіх попередніх виборах. Але їх замість того, щоб сидіти в тюрмі, тримають в Центральній виборчій комісії. Хто? Верховна Рада. Верховна Рада, нагадаю, в липні місяці пішла у відпустку, не закінчивши питання перезагрузки Центральної виборчої комісії, четвертий рік підряд. Четвертий рік підряд Верховна Рада не робить цього завдання. Що ми, як громадяни України, робимо з такою Верховною Радою? Протестуємо. Я 6 вересня йду під Верховну Раду протестувати проти такої політики Верховної Ради з приводу неправильної політики Верховної Ради щодо виборчого законодавства. Хто стоїть за Центральною виборчою комісією, крім Верховної Ради? Думаю, самі знаєте. Повторюватись немає про що. Що ви робите, ваша громада, у зв'язку з тим, що вас не пустили на вибори? Дуже сподіваюся, що ми разом йдемо під Верховну Раду відстоювати наші права. Заяву про об'єднання сіл Давидівської та Грабарівської сільської ради також заблокували. З цього приводу ставить питання Михайло Мельниченко. І заблокували нас такими, знаєте, цікавими відмовками, методиками. Підходимо під методику. Ми получаємось малочисельно, це 2400 населення, і не хватає у нас дошкільня. Ну, дошкільня це мається на увазі там десь дітей, якщо порахувати, це десь 20-30 дітей не хватає по методиці. І ще одне те, що ми не входимо до перспективного плану. Наші дії після цього звернення до президента, звернення до Кабінету міністрів. Таке бумажне звернення? Да. Що ще крім цього? Ну, ми планували зробити, ініціаторами у нас були депутати, ми планували запросити навіть центральне телебачення і зробити, я вже краще. Зробити таку, скажімо так, на всю Україну. Угу. Чому? Чому в нас суб'єктивно відносяться? Одні пропускають, інші гальмують. Відмови обласної державної адміністрації. Найвідоміший мені приклад, я часто приїжджаю в цю громаду тепер, от так за останній рік сталося, це Званівська громада. Військово-цивільна обласна адміністрація сказала ні. По-перше, війна, по-друге, не положено, по-третє, перспективний план, по-четверте, ні. Що вони тільки не робили? Звернення писали, телебачення запрошували, з пікетом ішли, на мітинг організовували, на дорогу виходили, всіх підключали і перемогли. Отримали висновок, провели вибори, утворили об'єднану громаду. Хоча малочисельна, є питання по спроможності і так далі, і так далі. Що там казав Шевченко? Проборітися? Поборити? Мені невідомий приклад жодної громади в Україні, яка не поборола. Багато питань до експерта виникло у голови районної ради Сергія Пазюка. У нас не вистачає на містах коштів, щоб нормально підтримувати ці всі установи. Треба що займатися? Кажуть, реформа. Реформа – це оптимізація. Оптимізуйте і буде покращення. Да не повинно. Є аспекти життя у державі, які вона повинна брати на себе відповідальність. На місцеве самоврядування, коли буде питання стоять освіти, а було якось щось соціальне,
соціального захисту. Депутати проголосують лампочки зробити на своїй вулиці, чим щось там по соціальному питанню допомогти. Так що це велике питання і тут велика дискусія. Що робить ця сільська, селищна, міська і районна рада, щоб розподіляли гроші пропорційно? Тобто, як вона організовує мітинги, акції, пікети, звернення, походи на Полтаву? Як заходить депутатський корпус районної ради чоловік 30 в зал Полтавської обласної ради з транспарантом «Ви тут оборзели»? Тобто, я хочу бачити докази того, що ви дійсно незадоволені пропорційним розподілом ваших податків. Олександр Солонтай у властивій йому іронічній формі відповів, що, умовно кажучи, лампочки на вулиці – це проєкт проїдання коштів. Натомість потрібно створювати проєкти їх заробітку. А ці люди, які не голосують так, як треба, а голосують не так, як треба, за лампочки. Ну, під словом лампочки ми маємо на увазі такі проєкти проїдання, що гроші не вернуться. Гроші громади, зібрані податки, зібрані, потрачені і все, і нема. А не голосують за проекти, не то, що не голосують, вони їх навіть не пишуть. Вони їх навіть не розробляють. Вони їх навіть не пропонують громаді. А давайте зробимо такий проект чи такий проект, який не передбачає, що ці гроші уйдуть, а передбачає, що ми заробимо гроші у громаді. Скажіть, будь ласка, а оці люди, що це от голосують? Це інопланетяні, з Кремля агенти ФСБ, з Варшави ляхи, недобиті Богданом Хмельницьким. Це партизани совєтські, які вийшли з лісів в 90-х. Хто це такі? Хто ці люди? Від 12 до 120 склад ради кожної в Україні. Мені здається, це ваші сусіди. Мені так здається, це ваші друзі, знайомі і присутні навіть тут у залі. Тому, шановні, при чому тут держава? Ви або голосуєте за такі проекти рішення, або не голосуєте. Ваша громада в результаті або вимирає, або не вимирає. Все дуже просто. Це називається самоврядування. У залі було ще дуже багато питань. Відповіді ж виявилися цікавими не лише представникам влади. Кожна сільська рада додає школі, додає клубові, додає медицині, бібліотеці і так далі. Це не нормально. Мої податки на мою територію. Я оце намагаюся згадати в своїй голові. Мітинг під Верховною Радою за останні кілька місяців сільських голів з цього питання. Так що тяжко, не повню, де це було. Вони всі будуть у прокуратурі. Я не розумію. Наші хлопці воюють на лінії фронту і не бояться бути в гробах. Наша Небесна Сотня не боялася протистояти БТРам, водометам і зі зброєю оголеною спецвойськам. Заради того, щоб ми могли будувати Україну. А ми боїмося піти на мітинг за наведення ладу, бо завтра будемо аж де? Аж у прокуратурі у Луценка, якого навіть юридичної освіти немає. Це просто смішно. Коли ж дійшло до питання об'єктів на території об'єднаної територіальної громади, експерт здивувався, що вони досі не передані. У перехідних положеннях чітко написано, що об'єкти спільної власності територіальних громад передаються в громаду тільки в тому випадку об'єкти, коли вони обслуговують населення виключно тієї територіальної громади. Коли в нас первинна поліклініка обслуговування всі громади, як я можу передати, значить, цей об'єкт в ОТГ? Коли дійсно в законі так написано. Можете, тому що тепер уже немає значення, хто кого обслуговує. Клієнти самі вибирають. Тут правильно сказав ваш колега депутат про те, що ми тепер не знаємо, хто коли кого реально обслуговує. Тому ви можете спокійно всі районні об'єкти на території міста передати спокійно міській громаді, зайнятися на рівні району тими питаннями, на які не вистачає ваших сил, енергії, зусиль. Це економічний розвиток території. А доручити міській громаді, яка нормально себе почуває. Бо відверто кажучи, в Пирятинському районі з точки зору майбутнього місто Пирятин, я там писав, да, має різні громади мають різний запас життя. Так міська громада має нормальний запас життя. Їх можна спокійно навантажити культурою, освітою, медициною, віддати їм все. Зустріч виявилась динамічною та пізнавальною. Напевне, кожен у процесі усвідомив себе громадянином, який може приймати рішення.